Ну і продовження про нові санкції проти Володимира Путіна розповім просто зараз, які анонсував президент США Джо Байден. І це після зустрічі з дружиною та донькою померлого російського опозиціонера Олексія Навального. Очільник Білого Дому наголосив: пряма мова, спадщина мужності Навального буде жити у незліченій кількості людей по всій Росії, які борються за демократію і права людини. Які такі цитати. Діфірамби. Ігор Рейтерович у нас у студії. Фізично і безпосередньо це політолог, політичний консультант. Наші вітання вам. Вітаю. Тут Навальним почали. Давайте Навального і продовжимо тему, точніше, його. З нього якусь ікону, наскільки я так зрозумію, зробили наші друзі і колеги по, як там Путін каже, колективному западу, да? І тепер, мабуть, вони дуже страждають. Але, ну, одна справа – це те, що вони там зробили, те, що вони там страждають, і інша справа – ми. Нам від цього, як то кажуть, ну, карпі дієм, та? Ловити треба мить по повній. Що максимально можемо вичавити з цієї історії ми, як держава Україна, для себе у протистоянні проти Росії? Санкції – це одна кістечка, яку вичавили. Що ще? Та за великим рахунком мова йде тільки про санкції. І все. І можливо розуміння того, що ніякі внутрішні зміни в Росії за великим рахунком неможливі. Ну, з точки зору там демократії, чи, наприклад, боротьби з режимом. І треба знов-таки ключову ставку робити на допомогу Україні. Б'ємо санкціями, ну, частково за Навального, а з іншого боку максимально посилюємо підтримку України. Тому що, знаєте, на Заході існував такий стереотип, я думаю, або ілюзія певною мірою, що ну от все ж таки в Росії багато є людей, які налаштовані продемократично, які можуть вийти проти Путіна, їм треба тільки дати якогось там лідера і так далі. От навіть Байден що говорить, що він буде жити в серцях багатьох там росіян і так далі. Та переважна більшість росіян навіть не знає, хто такий Навальний. При всій повазі там до загиблого цього російського опозиціонера. Вони просто не знають, хто це. Ну, знає якась там значна частина, але далеко не всі. В нього впізнаваність навіть не була не те, що там 100%, вона не була 90% там, чи 80%. Там особливо, знаєте, в глибинці люди там навіть не знають, хто це. А ці люди ходять на вибори, вони є, в принципі, електоратом, який там завжди голосує за владу. Тому от це повинно, мабуть, поставити крапку в історію, давайте пошукаємо якусь там альтернативну Росію. Альтернативна Росія з'явиться лише тоді, коли Росія отримає по повній програмі в Україні, забереться геть, це спричинить якісь там внутрішні процеси, і тоді, можливо, там почне якась нова еліта народжуватися. Ну і ще один момент. Все ж таки тим, хто повиїжджав з Росії, і зараз вони кажуть, що не треба нас там асоціювати з нинішньою владою, ми якби справжні там росіяни, які проти режиму Путіна і так далі. От їм вся ця історія, мабуть, також повинна показати, що є найкращий спосіб боротьби з Путіним, точніше, єдиний навіть спосіб боротьби з путінським режимом. Це донатити на Збройні сили України, а ще краще приїжджати, вступати в лави РДК і воювати проти військ Путіна, взагалі проти російської армії зі зброєю в руках. От і все. А я все ж таки ще про Навального хочу дозапитати. А в чому був план? От коли він повертався, насправді, його ж там троїли новачком, він був у Меркель в гостях офіційно. Напівмертвий. Так, напівмертвий. Потім він полетів оцей, всі ці водочки принісі нам і так далі. Я постійно запитував, для чого він летить? Тому що, ну знаєте, як подейкували, як то кажуть. Хтось там казав, він домовився з Путіним, і тому це не може бути просто так. Хтось казав, що ні, от зараз він летить, там точно Захід, колективний чи не колективний, вже точно не знаю, зараз вкладеться, і підуть протести, піде розкачка ситуації. Зрештою, дуже якось, ну, не скажу тупо, але просто. От людина повертається для того, щоб сісти в тюрму, в в'язниці, точніше, і потім померти. Ну, де його вбили, фактично, в в'язниці. Крапка. Тобто, в чому був план? І одразу, а хто, в принципі, з опозиції, ну, міг би залишитися? Тому що, якщо ви кажете, що мають бути якісь там перетрубації, відбутися в самій Росії всередині, так, а хто? Вона ж не народжена, ця опозиція. Ну, дивіться, з приводу його повернення, я думаю, що там комбінована версія. Мабуть, існували якісь домовленості, ну, що йому там дозволять це зробити, може потім виїхати. До речі, кажуть, що
навіть коли його посадили, це ж був постійний процес перемовин, і його рано чи пізно повинні були обміняти. Тобто Путін, ну, обирав якийсь момент, коли його можна було б, ну, задорого продати, давайте так говорити. От він колись так зробив з Ходорковським, десь планував з Навальним, але, може, потім щось пішло не так, не в плані ексесу виконавців. Ні, я думаю, що це якраз була вказівка, а ми навпаки зробимо так і покажемо, що нам плювати там на будь-яку думку, ми абсолютно там можемо робити все, що завгодно. Другий момент, я не виключаю, що він дуже сильно себе переоцінив. Тобто він думав, що я зараз приїду, народ мене підтримує, народ не дозволить. Тобто він сподівався на російський народ, а народу та не виявилося. І от в цьому ж якраз проблема. Його немає. Опозиція російська, вона і до цього була якось розділена. Навіть в середовищі тих, хто був з Навальним, якщо подивитися на деякі там відео, які вони записували, вони ж більшою мірою займалися не стільки боротьбою з Путіним, скільки боротьбою один з одним. Там за лайки, перегляди, ну і можливість монетизувати взагалі всю цю історію. І тому зараз там лідерів як таких не залишилося. Це єдине сподівання, що якщо на Росії щось почне сипатися, фактично ця опозиція, вона народиться заново. Тобто це не будуть ті люди, які зараз сидять за кордоном. Тут же ж треба ще розуміти, менталітет... Це ФБК ви маєте на увазі. Я маю на увазі... Він без корупції, того ж Навального. Да, да. Треба розуміти, що в менталітеті росіян взагалі є несприйняття тих, хто знаходиться там поза межами країни. І оці опозиціонери, так звані, які сидять там в Берліні, в Лондоні, знімають якісь там ролики, да, вони мають велику кількість переглядів, але ці відео, вони не впливають на внутрішньополітичну ситуацію в Росії. Якщо вони думають, що Путін, наприклад, помре, влада там якось завалиться, і вони приїдуть, як Ленін на бронівішки, будуть виступати, а їх на руках понесуть, я не знаю, там, в Смольний чи там в Кремль, цього не буде. Тому що, ну, по-перше, пропаганда вбила росіянам голову, що вони вороги. І вони своїми діями, за великим рахунком, показали росіянам, що, ну, вони ніякі. Який сенс на них став? Вони з більшою, знаєте, з більшою увагою поставляться до якихось абсолютних людожерів, які є в оточенні Путіна, можуть залишитися після нього, відвертих якихось шовіністів, нацистів, фашистів, вони їм будуть більш зрозумілі, ніж оці, як їх там, білі комірці, які приїдуть за кордону і скажуть, ми принесли вам демократію. Де не потрібна їм демократія, от в чому проблема. А на кого будуть тепер ставити наші партнери? От на дружину, так, яка зустрілася уже з Байденом, яка сказала, я продовжу справу свого чоловіка, яку справу? Ну, в полярний волк поїде, досидить за нього чи що? Ну, я так розумію, боротися з режимом, вона записала звернення. В зверненні десь там в другій третині, здається, згадала про війну, жодного слова не сказала, яка країна проти якої країни воює. Це, до речі, також дуже показовий момент. Бо російські націоналісти, ну, не хоч про бутерброди казали. Ні, ну, розумієте, дуже ж просто момент такий. І, ну, Захід десь буде, ну, не те, що ставити. Ну, він буде її якось там підтримувати з точки зору якихось там зустрічей, можливо. Типу, як Тихановського, але, так, свого часу? Дивіться, у Тихановської є ж просто певний рівень легітимності. Людина брала участь в виборах. Так. Вибори були сфальшовані. І, відповідно... Але вона ж, пам'ятаєте, відмовилась. Вона там казала, що я просто жінка, слабка і так далі. Це вже не важливо. Поїхала, а потім вона... Але, ну, але потім все ж таки... Така як вона може бути легітимним, ну, неї, політиком, ну, який неї, відмовився від своїх слів? В неї, принаймні, є там база. Ну, вона це подавала як? Що це треба було, щоб виїхати, якісь, ну, сказати та, під тиском, такі там речі, підтримусом. Під тиском і так далі. Розумієте, що є у Навальної? Нічого. Вони не брали участь в виборах. Вона там не сиділа в в'язниці, нічого такого не робила. На чому їй будувати свою легітимність? Я продовжую діло, ну, справу чоловіка, ну, вона буде продовжувати. Зніме ще там 25 відео про якісь ці маєтки Путіна, якісь чергові там, якихось чергових коханок і так далі. Наберуть велику кількість переглядів, розкажуть про черговий раз про російських олігархів, як це вплине на стабільність режиму. Да ніяк. Вони ці відео знімають роками. І за великим рахунком це ні на що не впливає. У них єдиний був момент, коли вони мали якусь там, знаєте, силу, коли вони про Медведєва там що зняли, оця ситуація там десь так розхитувалося. А по Путіну, знаєте, в нього як от горохом об стінку, як в нас кажуть, да? Тобто воно в цьому плані не працює. Тому, ну, як можна продовжити? Я вже казав. Кажи прямо, що є війна, ми на боці України, ми давайте будемо все робити для України, будемо збирати гроші для України і будемо допомагати Україні. А потім, можливо, коли ми там, ну, Україна переможе, можливо, ми тоді зможемо щось там вже робити всередині Росії, і тоді Україна там згадає, що ми були на її боці, і ми зможемо з ними якось домовитися, як виплатити всі репарації, зробити багато інших речей. Ну, вони ж про це нічого не говорять. Ну, і вони ж, в принципі, всі розділені російські опозиціонери. Вони розділені, вони
між собою там сваряться. Вони от зараз, от після смерті Навального, в них головна мета, ну я це помітив буквально в перші два дні, коли вони там назнімали різних роликів, це монетизація. Ну вибачте, це цинічно, але це факт. Клікабельні якісь заголовки, побільше хайпу і... Я дозапитаю про монетизацію. От, до речі, сьогодні якраз і побачив, що там написано, по-моєму, 100 тисяч вже зібрали, точно валюту не пам'ятаю, пам'ятаю цифру 100 тисяч. Для того, хто ФБК розповість справді, як відбулася смерть Навального. Так вони ж самі кажуть про те, що його отруїли, його вбив Путін. Ну, або вбили там. Ну, вони хочуть деталі, я так розумію, вони хочуть подробиці. А хто має розповісти? Охоронець? Ну, можливо, сподіваюся, що людина кудись там виїде, щось розкаже, або, знаєте, там закритим це обличчям. Це про монетизацію. Да, ну, вони такі речі робили раніше, там шукали якісь, наприклад, там джерела, але, розумієте, вони плутають одну дуже просту річ від самого початку. Такими речами, розслідуваннями можна займатися в демократичній країні. От як в Україні. У нас були ж там, да, журналістські якісь розслідування там про, ну, впродовж всієї незалежності, і вони мали ефект. Чому? Тому що в нас є нормальна там влада, нормальна опозиція, які в тому числі там звертають увагу на ці розслідування. Є правоохоронні органи, судова система, як би ми її не критикували, ну, але ж вона незрівняна, наприклад, з російською. І це має ефект. В Росії, відверто авторитарній державі, знімай, не знімай, це ніякого ефекту не буде мати, тому що не дивиться ядерний електорат Путіна, а це 40% мінімум росіян, він не дивиться YouTube. А якщо дивиться, він дивиться там десь погигихати, да, або якісь там дурні серіали російського виробництва. Вони не будуть дивитися ці розслідування, бо вони вважають, що це рука колективного заходу, це все проти Росії, а Путін, він же не такий, він же гарний лідер, типу, він думає про народ. Тому це не буде працювати. От по ефекту, що можемо ще витиснути? Окрім санкцій, як це, ефект сендвіча, він на Таурусах спрацює чи ні? Ну от він, до речі, повинен був би спрацювати, тому що західні політики, вони от в контексті Навального поставили себе десь тут в незручне становище. Коли його там посадили, той же Байден, вони сказали, що що з ним щось відбудеться, то ми тоді приймемо якісь там безпрецедентні міри. Ну от вам Путін, вибачте, в черговий раз відверто там, не знаю, дав ляпаса чи плюнув там ваш бік і показав, що він, ну, взагалі не реагує на те, що ви робите, що ви говорите. Ну тоді ви запровадьте додаткові санкції, але зробіть найголовніше, зрозуміти просту річ, що тільки Україна на сьогоднішній день стримує цю орду. І відповідно треба по максимуму допомагати Україні. І от якби у російських опозиціонерів залишилася б хоча б крихта совісті, в першу чергу, то при зустрічі навіть з Байденом або якимись іншими там західними лідерами, вони б казали, що будь ласка, допоможіть Україні. Будь ласка, зробіть все для того, тому що ця країна зараз, вона страждає набагато більше, ніж ми. Тому що вони в 99% випадків, вони сидять за кордоном, у них все нормально. Є там ще пару людей, які залишилися на території Росії, Карамурза, Яшин, там, наприклад. Яшин. Ну, я до речі, не виключаю, що їх найближчий час можуть, от, наприклад, обміняти. Або там якось випустити з країни, тому що Путін любить робити такі там речі. Там такі терміни, по-моєму, Карамурзи, ну, там питання, 25 років. Ну, питання не в цьому. Ну, поміняють на когось. Однією рукою я вбиваю, іншою рукою показую, що я можу когось відпускати. То зверніть на це увагу. Але ж хто з опозиціонерів російських, навіть після смерті Навального, сказав такі речі? Жоден. І, на жаль, вони вже не скажуть. Так, ну сьогодні неділя вже, так, 25-та, до речі, на початку нашого з Микитою ефіру пригадали, що якраз перегорнуло сторінки, вже третій рік повномасштабного вторгнення, а у нас відбувається, тому вже, оскільки неділя, то напередодні лідери країн груп семи пообіцяли допомогти задовольнити нагальні фінансові потреби України, ніколи не визнавати псевдовиборів на окупованих територіях і продовжувати підтримувати українських переміщених осіб і біженців. Про це йдеться у спільній заяві учасників саміту. Президент України, прем'єр-міністр Канади і Італії, а також президентка Єврокомісії долучилися до онлайн-засідання, перебуваючи в Софії Київській, наші історичні та релігійні святині. У своєму зверненні Володимир Зеленський подякував країнам Великої Сімки за підтримку і закликав союзників надати допомогу Україні в боротьбі з російською агресією вчасно. Ви дуже добре знаєте, що нам потрібно, щоб захистити наше небо, щоб зміцнити нашу армію на землі. І ви знаєте все, що нам потрібно для підтримки та продовження наших успіхів на морі. І ви добре розумієте, що нам потрібно все це вчасно. Ми розраховуємо на вас.
Пане Ігорю, виправте мене, але у обіцянці задовольнити нагальні фінансові потреби України мова ж то йде в першу чергу про перекриття дефіциту державного бюджету, так, і це соціальний напрямок, який нині фінансується нашими партнерами. А от про обіцянки чи зобов'язання групи Семи стосовно там нарощування виробництва боєприпасів, передачі більшої кількості, глибшої колаборації в хорошому сенсі цього слова між військово-промисловими комплексами, я щось не почув. Ну, насправді це відбувається. І, наприклад, там була заява Кулеби, який каже, що ми отримуємо там постійно зброю, не в тих, правда, об'ємах, але було кілька додаткових обіцянок. Там і про збільшення кількості снарядів, і про... А мільйон боєприпасів від ЄС? Ну, це вже, знаєте, в кінці року. Трошки схоже на мем. Да? Тобто вони там спочатку обіцяли в минулому році, потім там до кінця зими, потім до середини весни. Я думаю, що по факту ми там мільйон отримаємо. Проблема дійсно і питання в тому, наскільки це розтягнеться, скажімо, в часі. Ми тут змушені констатувати, що з одного боку процес іде, з іншого боку, звичайно, він міг би йти швидше. Але тут от складність ситуації, що в першу чергу це зав'язано на Європейському Союзі, це не одна країна. Там є ще внутрішні певні моменти, внутрішні протиріччя. Ми ж знаємо, наприклад, цю історію, її ніхто не приховує, що там Франція, Греція, вони деякою мірою блокують закупівлю боєприпасів на третіх ринках, тому що вони кажуть, що давайте будемо ми більше в Європі виробляти. Воно то гарна ідея, але вона більше на перспективу. То ви ж робіть тоді паралельно, закуповуйте, давайте зараз в Україні, а самі налагоджуйте виробництво. Чехи знайшли 800 тисяч. Чехи знайшли. Я думаю, що там близько 1,5 мільярда, кажуть, треба грошей на те, щоб їх доставити. От, скоріш за все, питання це буде вирішене. Тому що ми вже маємо заяви там окремих країн, там тієї ж Данії, що вони якусь частину готові оплатити. Ну, зараз між собою переговорять, домовляться. Там важливо ж дуже уточнення. Президент Чехії казав, що це буквально за пару тижнів вони будуть вже в Україні. Ми можемо так швидко все організувати, давайте тільки назбираємо ці гроші. Тому, можливо, поки закриють за допомогою цього, щоб в нас не було цього там дефіциту. Ну, а далі об'єктивно Європа і Велика Сімка, вони будуть наращувати військові потужності, і вони будуть більше і більше зброї направляти в Україні. Вони працюють повільніше, ніж, наприклад, ті ж Сполучені Штати, але в Штатах ми бачимо зараз політичні чинники стали, скажімо, на заваді. А в них є політична єдність, але вони не встигають чисто економічно, але і в тому числі через деякі бюрократичні перепони, тому що це дуже зарегульована сфера, і сфера, якою вони багато років насправді не займалися. І не всі країни готові, наприклад, чинити так, як Данія. От Данія ж зробила дуже важливу заяву, коли вони згадали про артилерію, що ми всю віддаємо. Насправді, віддали. Насправді, така позиція, за великим рахунком, повинна бути практично у всіх європейських країн, що ми вигрібаємо все, що треба Україні, даємо прямо зараз, а потім собі склади наповнюємо, тому що вам все одно на це буде потрібен час, а єдина країна, яка вам цей час дає, це знов-таки Україна. Ну от до когось дійшло, хтось вважає, що ми щось там повинні на складах залишати, хоча вони розуміють, що треба це буде кардинально збільшувати і на всякий випадок там 3-5 років наперед думати про можливу якусь агресію з боку Російської Федерації. Ну, до речі, так, Данія зробила, вже була заява про те, що дійсно передала всю свою артилерію калібрі 155 мм ще у січні 2023 року, тобто понад рік тому, але ж питання в боєприпасах. І коли ми говоримо про G7, ми говоримо не тільки про Європу. Відповідно, тут дуже велика кількість запитань щодо самого калібру, тому що всі ж пострадянські, так, вже вигрібли все, що можна було в країнах колишнього Варшавського договору, скажімо так, в Східній Європі. То, відповідно, 155 міліметрів – це те, що потрібно постачати постійно, тому що Україна не здатна виробляти зараз точно в такій кількості за тієї інтенсивності війни. То отут, я розумію, що там в Європі воно не чутно і не видно, але це з одного боку. А з іншого боку, треба ж розуміти, що Україна ж не може встояти просто так, просто на людях. Тому що у Росії є каби, у Росії є дрони, у Росії є шахеди, ті самі ударні дрони, FPV і так далі. Вони прекрасно з усім цим працюють. Вони працюють ребами. У них є авіація, зрештою, скільки нам там F-16? Я вже просто не можу це слово сполучення виговорювати, коли ми отримаємо F-16. От дійсно, коли. Влітку. Ну і так далі.
Я сьогодні як неочікувані відповіді. Коли буде мільйон снарядів? Наприкінці року. Коли будуть F-16? Ну, кажуть, в червні. Головне не казати, наприкінці якого року. Ні, ну в цьому році, влітку цього року, якомога раніше. Ну, розумієте, тут момент інший може тоді бути. Якщо вас не вистачає вже снарядів такого радянського, умовно кажучи, калібру, ну тоді ви давайте Україні відповідно техніку натівську і під неї підганяєте снаряди. От як це зробила Данія, як це робить, наприклад, та Швеція, да, коли вони там передають нам певні системи, вони вже, ну, натівських стандартів, і вони під них якби мають снаряди. Ну, але це, розумієте, це процес такі взаємозаміни, ну він може бути знов-таки розтягнутий в часі. Тому зараз от треба нагальне питання вирішити. Чехія виступила з цією ініціативою, треба її, ну, дотиснути. Я вже не знаю, яке інше слово тут підібрати. Я думаю, що наші дипломати і президент зараз працюють з ранку до ночі, щоб просто ці 1.5 мільярда знайшли ці країни, швиденько це закупили. Це на, ну, на певний період часу нам дозволить себе, ну, впевнено почувати. А там якраз, розумієте, промисловість та трошки буде активніше в Європі працювати. Вони нарощують темпи. Нарощують. Ну, заради справедливості вони нарощують. У березні вони вийдуть на показник у 3800 снарядів на добу. Тобто далі буде ще більше, тому що вони розуміють, що, ну, там мінімум 50% вони повинні бути там зарезервовані відразу за Україною, можливо, навіть і більше. Ну, там перші місяці можна все виготовляти виключно для України. Тому от в цьому контексті треба зараз пару місяців от перебути в цій ситуації, там закрити її чимось іншим. Ну от пропозиція, давайте грошима закриємо. Не можемо закрити власними снарядами, значить купимо десь. Але закриємо це, ну, за допомогою грошей. Ну, врешті-решт, є ж такі ж країни, дивіться, як, наприклад, Південна Корея, у якої величезні арсенали натівського стандарту. О. Вона не продає, ну, зброю країнам напряму, які перебувають в стані війни. Але немає жодної проблеми, якщо цю зброю купить, наприклад, там, не знаю, Польща, та ж Чехія або якась інша країна, а потім вона опиниться в Україні. Ну, південні корейці, вони неодноразово казали, що це варіант, який нас абсолютно влаштовує, тому що, ну, в нас просто є там закон, якби, а ми от всього іншого там, ну, не проти. Просто розумієте, це ж, ну, я просто паралелі проведу такі щодо Росії. Так, от як вона заробляє на нафті? Напряму ж не можна, так? Купа, ну, через когось, купа, да. Через Індію, просто. Елементарно продає Індії. Індія на своїх нафтопереробних заводах виробляє пальне, Штати, ті ж самі Сполучені Штати купують, і таким чином Росія заробляє на своїй. Ну, це проблема, але дивіться, якщо Росія це використовує з точки зору економіки, ну, давайте ми це будемо використовувати з точки зору військово-технічної, да, там, підтримки. І, то, ну, ми то не проти, але дивіться, проти, ні, хтось, ну, інший, ні, мабуть. Ні, процеси вже такі йдуть, тому що та ж Франція, ну, вона розуміє, що це добре, коли ви збільшуєте своє виробництво, вони ж там пообіцяли нам цезарів багато, да, надати, і це, так, записано там до кінця року, але не разово, тобто воно буде розтягнуто, вони кожен місяць будуть певну кількість постачати. Ми ж тільки за, якщо вони збільшать там виробництво цих снарядів, ми готові брати в цьому участь, створювати спільні підприємства. Але, будь ласка, зараз дайте час, а далі будете собі вже це нарощувати. От мені здається, що це розуміння, воно все ж таки у більшості європейських країн вже з'явилося. І от коли приїхали очільники, прем'єр-міністри там приїхали в Київ, поспілкувалися, і зараз ще буду спілкуватися, я думаю, дуже активно там в такому, ну, більш закритому форматі. От, ну, президент, взагалі Україна в цілому змогла донести цю позицію, що зараз питання місяць, ну, от іде там тижнів, місяців, а потім будемо думати на якусь далеку перспективу. Бо угод ми підписали багато, угоди це передбачають, але вони там на 10 років розраховані, нам треба тут і зараз. Тому давайте вирішувати от в такий спосіб, який в принципі є. З Європейським Союзом тут якось зрозуміліше, бо, ну, не просто обіцянки, так, а й фізично кошти виділені. Зі Сполученими Штатами, що зміниться після 28 лютого? Там ж вони з канікул виходять. Палата представників, ваш, так би мовити, аналітичний прогноз продовжить тупцяти на своєму, і Сенат не підтримує сенатський документ? Ну, там для них ключове питання відразу виникне щодо продовження тимчасового або не тимчасового фінансування взагалі бюджету Сполучених Штатів. І отут якраз може все піти на користь Україні, тому що демократи будуть виступати з позиції, що ми ж можемо також грати в таку гру. Ми заблокуємо зараз розгляд таких речей, а хто буде відповідати? Відповідати будуть республіканці, тому що в них якби більшість. І вони, ну, Байден зможе вийти і сказати, в нас, ну, всі державні службовці пішли в неоплачувану відпустку, тому що Джон
Джонсон, ну тільки не той, який Борис, да, а той, який спікер Палати представників. От він не хоче взагалі якби йти на якийсь контакт. І наші республіканці несуть відповідальність за те, що є. Плюс у Джонсона там зараз не дуже гарна історія з розслідуваннями. От як це працює в демократичній країні. Російські олігархи, виявляється, з великою ймовірністю фінансували його там компанію. Чи міг він про це не знати? Я, чесно кажучи, в цьому сумніваюся, тому що згідно законодавства Сполучених Штатів, будь-які виплати більше $10, вони повинні, ну, не можуть бути анонімними. Відповідно, ну, там називається, через кого це йде, ну, і журналісти це таким чином відповідно з'ясували, то йому, можливо, прийдеться, і це була б непогана історія, зараз доводити всім Сполученим Штатам, в тому числі своїм однопартійцям і всім іншим, що він та якраз дуже рішуче проти Росії налаштований. Ну, а що є найкращим прикладом, ніж голосування за підтримку України? Тобто він може це зробити і сказати, що, ну, які звинувачення до мене? Я повністю на боці України, ми все зробили, підтримали. Тому, знаєте, я думаю, що все ж таки будуть спроби законопроект цей розглянути. Можливо, ще якийсь там компромісний варіант напрацюють, але допомога від Сполучених Штатів буде. Ну, будемо сподіватися, що в березні місяці. Хвилинка ворожінь і передбачень. Так, всі ми дивились просто «Картковий будинок» і розуміємо, що так просто такі справи щодо спікера Палати представників не з'являються. Якщо його профінансували зброярі, російські олігархи, то, відповідно, це може бути предметом для торгів. Чи може це стати предметом для торгів? Що просто адміністрація каже: «Майк, треба проголосувати». Тобі габела, так. Ми забуваємо про це. Він каже: ну, це може бути. Я ж кажу, що, розумієте, в нього зараз з'являється просто можливість показати, що всі ці обвинувачення, так би мовити, поки вони в громадському такому середовищі йдуть, ну, вони безпідставні, тому що він своєю діяльністю доводить якраз відданість американським національним інтересам, американські національні інтереси підтримувати Україну. Тому він може це зробити. Є там ще, чи немає якихось них там домовленостей, ну, дочекаємося, буде чи не буде зустріч з Байденом. Байден, в принципі, сказав вже, що все вже готове, да, давайте зустрічатися, про щось говорити. Можливо, вони зможуть під час цієї зустрічі зробити так, що він і обличчя собі політичне збереже, ну і рішення відповідно буде прийнято. Врешті-решт там є ще пару додаткових варіантів, які озвучували в тому числі і прихильники Трампа. Ну, політика – це мистецтво можливостей, можливого, да? Тому, ну, будемо вірити, що все ж таки в березні вони цю можливість знайдуть. Але, про безпекові. Але росіяни більше грошей не дадуть. І Джонсон, з ними. Так. Про безпекові угоди давайте детальніше. Ще дві таких угоди підписала Україна напередодні. Гарантії безпеки надали Італія і Канада. Документи, вони заклали міцну основу для співробітництва між країнами, кажуть таке офіційно. Італія братиме участь у післявоєнній відбудові України, а Канада виділить Києву 2,2 мільярди доларів. 2 мільярди 200 мільйонів канадських доларів макрофінансової допомоги і оборонної допомоги у тому числі. Ну і також безпекову угоду Україна підписала з Данією. Договір узгодив питання співпраці у сферах оборони, розвідки та безпеки. Країни також обговорили співпрацю у випадку майбутнього збройного нападу. Таким чином, у разі збройної агресії Росії, за запитом будь-якого з учасників країни, проведуть консультації протягом 24 годин. Домовилися Київ та Копенгаген і про проведення двостороннього форуму оборонних індустрій. Відбудеться і інвестиційний форум. Деталі про поглиблення співпраці між країнами давайте просто зараз почуємо. Угода буде діяти протягом 10 років, тож щороку буде відповідний обсяг співпраці, зокрема, саме оборонну. Звичайно, є весь комплекс потрібних політичних та дипломатичних пунктів угоди, які фіксують наші принципові речі. Посилення тиску на Росію, максимальна взаємодія з Данією, підтримка нашого руху в Євросоюз і НАТО – все те, що зміцнює нас. Мете, ще раз дякую тобі. Разом працюємо і в галузі спільних оборонних виробництв. Конкретні речі обговорили ми сьогодні також. Наші команди домовились про проведення двостороннього форуму оборонних індустрій, а також інвестиційного форуму. Тобто відносини дійсно на висоті. Говорили сьогодні, до речі, і про конкретні терміни, коли в українському небі з'являться F-16, з якими Данія дуже-дуже допомогла. Власне, зараз детальніше про ці гарантії
безпекою будемо говорити. От знаєте, я б коли сам прочитав там, що почнуть консультації протягом 24 годин, я думаю, от цього точно не вистачало. Це коли дзвониш в підтримку якогось банку і кажеш, вибачте, у мене там проблеми з поверненням грошей. Ні, так? Ну це як з НАТО, з 5-ї стаття точно так же, до речі. Да. Там також консультації, які вони проводять впродовж певного часу і потім приймають рішення. Тому тут, знаєте, тут не треба проводити якісь паралелі. Я бачив певні спроби там з Будапештським меморандумом. Угоди насправді дуже сильно відрізняються. Навіть от чисто по формальним ознакам, там, оцей папірець, який Будапештський меморандум, там одна сторінка реально. А тут, в принципі, серйозні документи, які деталізовані, де прописані речі, і тут є конкретика, техніка, гроші, підготовка наших військових, там допомога з розвідувальною інформацією, там Франція, наприклад, окремо говорила там про кіберзахист. Ну, тобто кожна країна, вона має свою якусь специфіку, вона в чомусь краще себе, ну, відчуває, і вона обіцяє цю допомогу Україні. У Данії, до речі, кажуть, чому там з'явилися F-16, да? Тому що Данія на сьогоднішній день це хаб, в якому ремонтують всі літаки F-16, які є у НАТО і взагалі знаходяться в Європі. Тобто вони в основному там проходять якийсь ремонт і так далі. Ну, логічно, що вони знають, що вони от в цьому розбираються, і вони цю допомогу дають Україні. Ну, там літаки, як коли в нас з'являться, їх треба буде, якщо там якось лагодити, да, або, наприклад, ставити якесь нове обладнання, скоріше за все, їх будуть переганяти туди ближче до Данії, і в Данії всі питання всі вирішувати, потім вони будуть повертатися. Я на ці безпекові гарантії дивлюсь, як на певні міні-НАТО з кожною країною окремо, і мета оцих міні-НАТО, мабуть, у комплексі, ну, поки що 6 угод, 6 цеглинок, але в перспективі цих цеглинок безпекових повинно бути більше. Їхня мета – стати НАТО-замінником, поки ми не стали членом Альянсу, і потім, і, як кажуть в Офісі Президента, інкорпоруватись так уже безпосередньо в натівські домовленості. Чи це щось інше? Це паралельний процес, все ж таки, да. Це не заміна НАТО точно. І ну, немає сенсу взагалі так навіть говорити. Хоча, до речі, от російська пропаганда, вона намагається вкинути цю тезу, що Україну в НАТО не візьмуть, а дають якісь там незрозумілі типу гарантії. Ну, це повна дурня, це ж зрозуміло, тому що там навіть в угодах всі говорять, що це жодним чином не є альтернативою НАТО. Просто ми зараз, доки Україна буде інтегруватися, і в силу об'єктивних причин цей процес займе певний час, ми хочемо надати додаткову підтримку, додаткові якісь гарантії, зобов'язання взяти на себе і так далі. Тому це процес паралельний. Планується, що взагалі таких угод буде більше 30. Тому десь співпадає з фактично вже де-факто 32 членами Альянсу. Ну, Швеція там залишилася трошки, останній крок, буде 32 член. Я думаю, що це просто такий процес, який дозволить нам, ну, більш себе впевнено на цьому шляху почувати. І отримувати саме практичну допомогу. Не просто запевнення в чомусь, от як був знов-таки той Будапештський меморандум, а конкретику. Там 1,8 мільярда, 5 мільярдів, 6 мільярдів, танки, техніку, літаки, підтримку, навчання. Ну, там же ж дуже багато різних речей. Я думаю, що ми будемо на виході мати дуже потужну систему взагалі от надання цієї підтримки, яка дозволить нам спокійно готуватися до вступу НАТО і чітко розуміти, що наша армія, наші Збройні Сили, в першу чергу, вони будуть всім необхідним забезпечені, і це буде тривати, ну, роками. Ну, там 10 років, я думаю, не просто так беруть цю цифру, тому що навіть коли ми вступимо в НАТО, значить, коли ми переможемо в війні з Російською Федерацією, ми повинні розуміти одну просту річ. Ми змушені будемо дуже багато років тримати велику професійну армію. Тому що Росія, ну, нікуди не дінеться з кордонів. Що б там не відбулося в ній, вона буде потенційно становити певну загрозу. І ми з цією загрозою в НАТО чи не в НАТО все одно будемо перші стикатися. І додаткові якісь такі гарантії для нас не є зайвими. До речі, це поширена практика серед багатьох членів Альянсу. Вони є членами НАТО, але при цьому вони мають додаткові угоди, як всередині Альянсу, так і поза Альянсом, які військово-технічного, в тому числі, плану, політичного плану, наприклад. А ви знаєте, що я пригадав, що а чи не є це наслідком, власне, тих домовленостей, які були досягнуті після літнього саміту НАТО, коли там Україна розраховувала на те, що буде запрошення офіційне, а замість цього, ну, ось якраз мова йшла про ці двосторонні безпекові угоди і гарантії безпекові, і там же Саліван подав це як велику таку перемогу для України. Україна була не надто задоволена. Це знаєте, як там дружині готував подарунок, купив чашку, думаєш, о, клас, все, я вже купив подарунок. Виставляєш, а він каже,
Здрасте, яка чашка. І от приблизно так було з Саліваном, ну, наскільки я зрозумів, по настроях української сторони. І от це якраз наслідок тих домовленостей. Ну, вони, може, так і намагалися десь подати, але позиція України тут чітка. Тому що ми, коли навіть кожну угоду підписуємо, ми все одно говоримо, що ми чекаємо позитивних новин з Вашингтонського саміту. Угоди угодами, і, може, ми там до липня місяця підпишемо там реально вже пару десятків подібних угод, але ми все одно повинні там отримати політичне запрошення. Це для нас є ключовий момент. І, до речі, кожна така угода додає нам тут більше балів. Чому? Тому що, ну, який сенс тоді відмовляти в цьому запрошенні, якщо ми підписали деталізовані вже угоди з, ну, з більшістю членів, наприклад, Альянсу? Ну, сенсу тоді на загальному рівні цього не робити просто не буде. Виходить, програма «Максимум» до Вашингтонського саміту, ну, максимально назбирати окремо, ну, бажано ну, більшість там країн, які є членами НАТО, плюс там, скоріш за все, будуть країни, які не є членами НАТО, є там країнами, наприклад, Великої Сімки, воно ж одне одному не заважає, да, давати таку відповідну допомогу. Ну і, звичайно, да, тоді вийти з цими всіми документами і сказати, що дивіться, от ми ж працюємо, ми не хочемо альтернативи, НАТО все одно для нас пріоритет, який, до речі, записаний в Конституції України в тому числі, але от тим не менше ми вже з більшістю членів домовилися, вони готові нас підтримувати, то підтримайте нас на Вашингтонському саміті. А березневий саміт у Європі по наданню нам рамки ось цієї, так, для вступу в ЄС, він зіграє, буде якимось бонусом додатковим перед Вашингтонським самітом чи ні? У нас буквально хвилина. Дивіться, НАТО і Європейський Союз трошки все ж таки різні, скажімо, речі, але тут просто треба розуміти, що якість і ефективність виконань нами певних реформ в контексті інтеграції до Європейського Союзу, звичайно, це для нас буде колосальний бонус на тому ж Вашингтонському саміті. Тому що відкриваємо сайт НАТО, дивимося там на розділи. Другий розділ – політичні вимоги до країни-члена Альянсу. І там перераховано все те, що ми вже більшою мірою зробили, але будемо ще дороблювати в контексті інтеграції до Європейського Союзу. Пане Ігоре, будемо вам дякувати. Спасибо. За цю розмову. Багато тем встигли зачепити. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, щойно був з нами в студії.